Вони більше не здатні терпіти свавілля поліції. Їхню жагу справедливості не спинила навіть негода. Більше сотні людей долучилися до всеукраїнської акції «Безкарність вбиває», щоб підтримати пам'ять 5-річного Кирила Тлявова, хлопчика, якого вбили поліцейські. Кожна людина, яка вчинила злочин, повинна відповідати, напевно, за свої дії. Неважливо, хто це – поліцейський, чи це держуправлінець, чи це звичайна людина. Так як я громадський активіст, я не можу стояти осторонь в даній ситуації, коли відбуваються злочини з боку правоохоронців. Активісти повинні перші стояти на захисті громадян. Насправді, коли люди просто мовчать, це навіть страшніше, ніж коли трапляються ось такі злочини. Двоє поліцейських вдома вправлялися зі стрільби. Вид зброї невідомий. Як самі кажуть, стріляли по пляшках у приватному секторі. Як раптом на сусідньому подвір'ї впала дитина і не одразу зрозуміли, що в голову Кирила влучила куля. Хлопчик 3 дні лежав у лікарні, але надвечір 3 червня помер. Правоохоронці злочинців затримали одразу. Тепер справою займається Державне бюро розслідувань. На них чекає покарання, запевняє керівництво Нацполіції області. Працівники поліції, які б мали захищати громадян, вони не мають цього права дозволяти такій вольності, такій халатності. І як поліцейський можу сказати, що це дуже ганебний вчинок працівників поліції, і вони заслуговують найвищого покарання. Проте ганебними громада вважає інші дії поліцейських. І взагалі довіра до них у людей ледь жевріє, а в декого зникла повністю. Насправді за останній час нема цієї довіри, тому що немає розслідування даних справ. І ми вимагаємо, щоб були покарані ті люди, які скоїли дані злочини. Тоді вже можна буде розмовляти про довіру. Особисто в мене, мабуть, немає, хоча я ніколи не взаємодіяла зі правоохоронцями. І навіть, насправді, я не впевнена, якщо б було вчинено правопорушення стосовно мене, я не впевнена, щоб я змогла звернутися до поліції. Обурення громадськості зростало. Постійні замінування, продаж алкоголю з-під прилавка, пропаганда наркотиків, нерозкриті вбивства активістів, безкарність влади і ще безліч наболілих питань почали підіймати скопом. І найголовніша вимога – справжнє реформування поліції. Ми через Верховний суд доказуємо, що вся переатестація була з нарушеннями, а ви мовчите. А після цього ми удивляємося, чому всі підчинені, всі дозволяють бити дітей, стрілять дітей і так далі. От системне мовчання поліції, вона повністю вбиває довір'я суспільства. Ви можете говорити, кивати головою, що все окей, але не все окей. Суспільство достало. Це бездіяльність ваша і вашого руководства. Проте в цій запеклій дискусії знайшлися ті, хто нагадав, заради кого всі зібралися під обласним управлінням Нацполіції. Ми сюди прийшли почтити пам'ять ребенка. Пожалуйста, я прошу, серйозно, давайте закінчимо. Ми прийшли під поліцію. Ну, пожалуйста, не сейчас. Того, сьогодні ми прийшли, тому що відбувається взагалі. Артем, ну пожалуйста, давай не сьогодні. Я вас дуже прошу. Безпосередньо акція, це акція пам'яті. Так, у нас є вимога, це реформа, завершення реформи, все ж таки, а не показова реформа. І так, і відставка Арсена Авакова. Але, на жаль, це перетворюється трошки наслідок того, що це накипіло, і в тому числі в Дніпрі дуже багато було конфліктів з поліцією. Прикладом, є 9 травня, там 2017 року, так і ряд інших. Тому у людей накипіло, і, на жаль, наслідок цього. Це перетворюється на мітинг. Аби не паплюжити пам'яті Кирила, громада врешті-решт досягла певних компромісів. Володимир Богоніс пообіцяв заслуховувати всі скарги громадян стосовно роботи поліції щовівторка о 18:00 в його кабінеті або актовій залі, залежно від кількості відвідувачів. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.